До найгіршого треба бути готовим. Представники Народної ради в області оголосили набір на курси самозахисту та виживання в екстремальних умовах. З відповідною ініціативою, кажуть активісти, виступили колишні міліціонери та військові. На сьогоднішній день дуже багато патріотів, в яких є гаряче серце, але вони не мають відповідних якихось навичок і відповідно досвіду, структуризації даного процесу, дисципліна відсутня. Власне, ці люди якраз і мають на меті, хто виявить таке бажання, навчити, поділитися досвідом. Серед інструкторів Ігор Синяк, досвідчений боєць спецпідрозділу «Сокіл», вчитиме основ рукопашного бою, протидії нападникам з ножем чи вогнепальною зброєю. На даний час це основне, тому що невідомо, що буде на вулицях. Поступає різна інформація, що різні групи найманців та будуть дестабілізовувати ситуацію в Україні, в тому числі в цих групах, та будуть люди з кримінальним минулим. До курсів самооборони долучиться й обласне товариство мисливців та рибалок. Тут можуть розповісти, як орієнтуватися в незнайомій місцевості і взагалі навчити людей вижити в екстремальних ситуаціях. Як людина попадає в незнайоме місце, як вона собі може зарадити, як вона може собі сама себе захистити. Це починаючи від, скажімо, надання першої медичної допомоги і до того, щоб вона не панікувала і могла зорієнтуватися і сама себе врятувати. Ці знання може отримати кожен бажаючий, хто звернеться у Народну раду області. Заняття відбуватимуться в одному з спортзалів міста.